Сутички спалахнули у столиці між учасниками двох маршів. Одні вийшли у середмістя на підтримку гендерної рівності, проти сексизму, фізичного, сексуального насильства над жінками, а інші були противниками такого маршу. І вони влаштували свої ходи. Між активістами спалахнули сутички. Є перші затримання. Все це бачив кореспондент «5-го» Мирослав Солонар, готовий нам переповісти. Він на зв'язку зі студією. Мирославе, мої вітання. Отже, що зараз відбувається у центрі столиці і чому ці сутички спалахнули? Так, вітаю, Катю. Буквально щойно активісти та активістки феміністичного маршу рушили урочистою колоною, їх було близько 300, до арки Дружби народів. Зараз на Михайлівській площі більш-менш спокійно, проте до цього було гаряче, адже розпочалася сутичка між представницями та представниками феміністичного маршу та їхніми опонентами, ті, які виступають за традиційний шлюб. Була штовханина, було дуже багато правоохоронців, за нашими даними це приблизно 3-4 сотні правоохоронців сьогодні охороняли спокій. Це були представники Національної гвардії, це були і представники Національної поліції. А після цієї штовханини, наскільки нам зараз відомо, є один затриманий, якого пізніше направили в автобус поліцейських, і пізніше його мають доправити, можливо, навіть і до суду. Тут думки розділилися, хто все ж таки першими почав цю сутичку. Представниці феміністичного маршу кажуть, що їхні опоненти, натомість їхні опоненти кажуть, що все-таки ті винні. Тому все те, що відбувалося, пропоную зараз послухати. Феміністка спровокувала бійку. Ну як, бійка, це навіть не бійка була, це була штовханина легка. І просто налетіло 20 поліцейських на одного і почали його бити. Сьогодні представниці феміністичного маршу вийшли, аби довести, що їхнє місце не на кухні, а як мінімум на революції. Було багато прапорів різних, сюди також долучилися і представники ЛГБТ-спільноти, які також сказали, що має бути певна така солідарність між чоловіками та жінками, які виступали за певну рівність. Я пропоную послухати активістів. Але питання безпеки мене не задовольняє зараз, те, як воно зараз вирішується. Але сьогодні з нами представники посольств, представники ОБСЄ, представники різних дипломатичних місій. Я думаю, що те, як сьогодні буде це проходити і в плані безпеки також, це буде якраз показово для того, в плані того, як Україна може сьогодні забезпечити права жінок, в тому числі права на мирне зібрання. У мене дуже багато є саме як прикладів, коли жінка, навіть моя сестра, отримала значно менше зарплату, ніж її чоловік. Тобто і на роботі мої попередні також такі були проблеми. Але зараз я не працюю там, де є дискримінація або якесь ущемлення прав. Зараз на Михайлівській площі поменшало активістів та правоохоронців. Зараз відбувається мітинг їхніх опонентів, ті, що виступають за традиційний шлюб. Також там було багато різних гасел та плакатів. І я пропоную послухати одного з активістів. Я виступаю за здоровий глузд. Розумієте, у чоловіків свої здібності, в жінок свої здібності. От дивіться, наприклад, візьмемо роботу пожежників або армію. Ви ж розумієте, силові структури, це структури, вони перш за все утилітарні. Там ефективність на першому місці. І ще раз я наголошую, ефективність, а не демократія чи різноманітність. Вони перш за все мають виконувати свою роботу. Ну, я додам, що окрім опонентів та, власне, представниці феміністичного маршу, сьогодні були і активісти ультраправих організацій, це, зокрема, правого сектору, нас дружинники, ми також їх побачили. Втім, вони відмовилися з нами спілкуватися. Отже, зараз представниці феміністичного маршу рушили до Арки Дружби народів, де, ймовірно, і завершиться їхній мітинг сьогодні. Катю, така поки інформація, ми продовжуємо стежити за перебігом подій, тобі слово.